У нас такие же ночи шорты. Nike, Вильни. Такая моделька. Вильни. Такие два шнурочки. Такие вот значок вышитый. Стандарт фіт серія, тобто це не є якийсь драйфіт чи що, це звичайні такі, скажімо, регулярні повсякденні шорти, такі, знаєте, я б не сказав, що це для спорту, це такі прогулочні, ось, вільні, вони ж не є, бачите, тоненькі, ну, але я вже мав теж такі, маю шорти чоловічі, такою ж самою от підкладкою. Нормально. Не дуже зручні. Не по тілу ця штука, от я не знаю, як це називається, це така типу тканина. Натуральна. Вона приємна до тіла, я не знаю. Мені подобається. У мене. Ну так, да, да, таке ж саме. Досить плотні ці шорти. От такі вони теж. Короче, це от класні шорти, дівчатам я б їх рекомендував. Зараз артикул вам покажу. Ось. Короче, от такі, то XS, вже назвала. Ну, вдягала, вже міряла. Шикарно, класно дивляться. Ну, видно, що Nike оригінал і все. Що тут говорити? Видно і все. Вроді нічого особливого, але класно все. Чітко прошито, так, кишеньки дві. Тут. Класні шортики. Давайте отак подивитися, як все якісно зроблено. Це вам не базарний хлам.